Президент свідчитиме у справі про державну зраду Януковича. Білий дім визнав факт втручання Росії в президентські вибори. Хвиля протестів проти вільного володіння зброєю котиться Штатами. Про ці та інші новини просто зараз у випуску. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Луганський напрямок став осередком бойових дій на сході країни. Сьогодні окупанти били по Троїцькому з артилерії та мінометів. Минулося без втрат. Обстріли з важкого озброєння на цій ділянці фіксували і напередодні. Тоді внаслідок цинічного обстрілу загинула дівчина-медик. Бойовики відкрили вогонь по бригаді лікарів, коли ті надавали допомогу цивільному населенню. Загалом минулої доби поранено 7 військовиків, 3 із них в Авдіївській промзоні. Перспективи розгортання миротворчої місії на Донбасі та обмін полоненими обговорили телефоном Петро Порошенко та Ангела Меркель. Повідомив про це речник німецького уряду Штефен Зайберт. Крім того, президент України та канцлерка Німеччини обмінялися думками щодо втілення реформ, зокрема децентралізації та про ситуацію в енергетичній галузі. Лідери домовилися підтримувати контакти, в тому числі у питанні звільнення всіх українських заручників та політичних в'язнів. А напередодні Петро Порошенко підписав закон про реінтеграцію Донбасу. На засіданні військового кабінету президент доручив командуванню армії підготувати варіанти нової стратегії. Її, а також кандидатуру командувача об'єднаних сил до 1 квітня мають запропонувати міністр оборони Степан Полторак і начальник генерального штабу Віктор Муженко. Водночас президент підкреслив, що попри все, Україна, як і раніше, виступає за мирне розв'язання конфлікту. Цей закон забезпечує правовий механізм, в тому числі політико-дипломатичним шляхом повернення цих територій. Водночас я хочу наголосити, що цей закон аж ніяк не порушує жодних міжнародних зобов'язань України. Так, Павло Анатолійович? Включаючи і Мінські домовленості. Як це хоче представити зараз Російська Федерація, виправдовуючи своє небажання, відвертий саботаж імплементації Мінських домовленостей. Слухання щодо державної зради Віктора Януковича продовжив Оболонський суд Києва. Сьогодні в режимі відеоконференції з адміністрації президента свідчитиме Петро Порошенко. Перед ним планують заслухати Володимира Єльченка, постійного представника України при ООН. Прокуратура просить допитати Петра Порошенка о 14-й годині. Під будівлею Оболонського суду сьогодні посилено заходи безпеки. Українським військовослужбовцям підвищили пенсію. Середньому на 1500 гривень на місяць. Відповідне рішення прийняли на засіданні уряду. Володимир Гройсман пообіцяв, що пенсії за січень перерахують і виплатять їх уже за новими ставками. Весь перерахунок в цих параметрах буде здійснений з 1 січня 2018 року. З сьогоднішнього дня розпочнеться робота нарахувань нових пенсій військовослужбовцям. Двоє дітей померли від кору на Одещині. Як повідомили в Міністерстві охорони здоров'я, у 5-місячного маляти не було щеплення. За планом його мали зробити лише в рік. І дитина померла через ускладнення. І ще одне немовля померло практично одразу після народження. Лікарі встановили, це було внутрішньоутробне зараження. На кір перехворіла мати. І від початку року на Одещині кір забрав 5 життів. І загалом по Україні минулого тижня цю інфекцію підхопили 827. Людей. Непрофесійність ректора чи корупція у міністерстві. Очільницю столичного медичного університету імені Богомольця Катерину Амосову відсторонили від обов'язків. У Мінохорони здоров'я пояснили через зрив ліцензійного іспиту. Натомість сама Амосова заявляє про корупційні схеми в МОЗі. Усі подробиці далі. Студенти-стоматологи наполегливо готувалися до іспиту. Нервували, не спали ночами, але в ключовий день їх просто не впустили в аудиторії. Тепер на кону доля 200 майбутніх лікарів. Університет імені Богомольця не підписав договір з центром тестування «Примоз». Через це третєкурсники втратили можливість скласти обов'язковий ліцензійний іспит, який називається «Крок». Без нього студенти не зможуть продовжити навчання і стати професійними лікарями. Оля з 10 років мріяла бути стоматологом. Дівчина обурена діями чиновників. Мы штудировали учебники, проходили тесты предыдущих годов. Ну, то есть
каждый студент уделил этому очень много времени. И сейчас, когда непонятно, на когда нам готовиться и к чему нам готовиться, конечно, всем очень страшно. Обурені студенти вийшли на мітинг з вимогою дати змогу скласти іспит. Але незабаром у МОЗ повідомили, тести не відбулися через ректора університету Катерину Амосову. Її усунули з посади. Крок на сьогодні є чи не єдиним інструментом контролю якості медичної освіти. З усіх медичних університетів лише Національний медичний університет не забезпечив проведення іспиту крок у стоматологів. Ми відсторонили від виконання обов'язків ректора Катерину Амосову та створили комісію з перевірки діяльності університету та центру тестування. А ось сама Амосова стверджує, зробила все, щоб іспит відбувся. Згідно із законом, університет мав оголосити тендер на його організацію. Але МОЗ зажадали, щоб ВИШ безпосередньо без конкурсу уклав договір з центром тестування при міністерстві. І переказали йому майже 1,5 мільйона гривень. Нас примушують, щоб не втратити свою посаду, а ректори цього бояться, взагалі якось вирішувати це питання позаконним шляхом. Я не вирішувала і не буду. Я абсолютно чітко усвідомлювала, що знов і студенти, і я особисто, ми будемо заручниками в примусі мене за підтримкою заступника міністра Лінчевського, про що у мене є відповідний лист від нього, порушити закон і ухилитися від системи ProZorro, яка є, на мій погляд, одним із завоювань Революції Гідності. За словами Амосової, раніше тестування було безкоштовним, але цього року університет змусили розірвати попередню угоду з центром і підписати новий контракт без тендера. Адвокат Амосової вважає, що Міністерство охорони здоров'я таким чином грубо порушує закон і має намір оскаржувати рішення міністерства в суді. Все дуже просто. Згідно Конституції, ніхто не зобов'язаний виконувати незаконних наказів. Катерина Миколаївна в письмовій формі вже майже рік отримує письмові вказівки порушувати закон, а саме розпоряджатися бюджетними коштами поза тендерними процедурами. Хоч там як, а заручниками конфлікту між Вишем і міністерством стали студенти. МОЗ уже призначив виконувачем обов'язків ректора Михайла Захараша, але студенти не пустили його на робоче місце. Катерина Сривкова, Наталя Шумакова, новини телеканал Інтер. Стан українських доріг давно відома проблема. І насправді наступна історія далеко не унікальна. В райцентрі Сміла, це на Черкащині, доріг більше немає. За словами посадовців, бракує грошей, а от водіям просто вже бракує цензурних слів. На що ж витратили ті гроші, які були, і куди подівся асфальт? Від місячного пейзажу смілянських доріг досі в шоці наша знімальна група. Ледве на дорогах зійшов сніг, шляховики взялися за роботу. Так латають ями на ділянці траси Черкаси-Сміла. Та ремонт, власне, як і сама дорога державного значення, закінчується при в'їзді до райцентру. За табличкою «Сміла» дорога одразу перетворюється на суцільну яму. Через Смілу проходить щонайменше дві автомобільні траси державного значення. Та проїхати через райцентр з вітерцем навряд чи вдасться. Такий вигляд має виїзд зі Сміли у напрямку Умані. Сергій, не стримуючи емоцій, розповідає, як зранку через дорожні вирви втратив колесо на причепі. Переламало, вирвало повністю з цієї внутрішності. Тобто по таким, взагалі по таким дорогам нереально їздити. Якщо з цим нічого не робити, то ця штука треба бити наших депутатів по голові. Її тут ремонтують 5 разів на рік, результат бачите. 5 разів на рік. Я тут вже наблюдав колись, навіть я просто зараз запис не знайду, знімав на телефон, як вони в калюжі клали. Ця ремонтна техніка належить Смілянській дорожньо-експлуатаційній дільниці облавтодору. Вона могла б з легкістю впоратись із поточним ремонтом проблемної ділянки. Але керівник пояснює, за всі ділянки у межах міста відповідає виключно Сміла. Крім того, у зв'язку із нововведеннями на обслуговуванні у дільниці залишились всього 2 дороги з 30. Від Кам'янки це явка НЛ1, так? І тепер Н16, це дорога сюди ми йдемо, обслуговуємо її. Ці 2 дороги, які обслуговуємо. Тепер за ремонт шляхів місцевого та загального значення відповідає новостворене обласне управління транспорту. З 1 січня воно взяло на баланс понад 4 тисячі доріг. Їх ремонт буде фінансуватися з Державного дорожнього фонду. 80% на дороги загального значення і 20% на місцеві, такі як ділянка у Смілі. Але на капремонт виділеної суми не вистачить, лише на 150 кілометрів покриття. Сума повинна бути як мінімум про 6-8 мільярдів гривень.
Якщо мова йде про те, що вони будуть відремонтовані в цьому році, ні, такого не буде. Тому що сума 391 мільйон, який виділено в дорожній фонд з державного фонду на Черкаську область, це є не та сума. Та Смілянську ділянку траси таки цього року відремонтують, пообіцяли в управлінні. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. У столиці правоохоронці вилучили бойові пістолети у двох чоловіків під час перевірки їхніх автівок. Пістолет ПМ з глушником та повним магазином знайшли у 21-річного киянина просто в рюкзаку. Номер на зброю був стертий, а другий бойовий пістолет виявили у 39-річного громадянина Росії. Обох затримали і тепер їм світить до 7 років позбавлення волі. Цей громадянин Росії, Російської Федерації, він вже був судимий на території України за скоєння розбійного нападу, де постраждала людина. Ця зброя буде ретельно перевірятися, її походження, а також можливе використання на території України при скоєнні злочинів. Під глибоким прикриттям працював нелегальний спиртзавод, який викрили правоохоронці в селі Єрчики на Київщині. Ззовні сторонні спостерігачі бачили овечу ферму, а вона була не тим, чим здавалося. Пастораль прикривала підземний спиртзавод, який заглиблювався на 5 поверхів. Підприємство переробляло технічний спирт на питний і було здатне виробляти до 15 тонн на добу. Правоохоронці вилучили 15 тисяч літрів фальсифікату та обладнання на понад 6 мільйонів гривень. Тепер шукають власника незаконного заводу. Факт втручання з боку Росії у вибори в США очевидний. Про це заявила речниця Білого дому Сара Сандерс. І Дональд Трамп цього не заперечує. Щоправда, всі намагання Москви вплинути на результати виборів виявилися марними. Сандерс запевнила, Трамп не вступав у змову з росіянами. І про це свідчать його жорсткі кроки щодо РФ. Мовляв, де Обама виявився занадто слабким, чинний президент проявив рішучість. За останніми підрахунками, це повідомила вже речниця Держдепу Гізер Нойерт. Через американські санкції Росія втратила щонайменше 3 мільярди доларів, зокрема через обмеження, накладені на Москву. Низка країн припинила закуповувати деякі види російських матеріалів та інших ресурсів. Росія відповідальна за страждання та тяжке становище сирійців, заявила теж речниця Державного департаменту. Гізер Ноет зазначила, кривавий режим Асада посилився саме завдяки російській підтримці. Тому Ноерт укотре закликала Кремль переглянути свою позицію щодо Сирії. В країні зараз триває війна з ІДІЛ, в якій беруть участь міжнародна коаліція на чолі зі Сполученими Штатами та армія Асада, підтримувана Росією. Паралельно Асад веде боротьбу з сирійськими повстанцями. Водночас у північно-сирійському місті Африн Туреччина почала операцію проти курдських загонів самооборони під назвою «Оливкова гілка». Анкара вважає угруповання відгалуженням робітничої партії Курдистану, з якою турецька влада веде боротьбу. Натомість Дамаск розцінює наступ турецьких збройних сил як незаконну агресію. Тому напередодні урядові підрозділи прибули курдам на підмогу. У відповідь на такі дії Дамаска президент Туреччини Ердоган заявив про намір взяти в облогу центр міста Африн, щоб заблокувати допомогу ззовні. Черговий випадок застосування вогнепальної зброї в американській школі. Напередодні в місті Масілон в штаті Огайо семикласник підстрелив себе у шкільній вбиральні. Про це повідомляє The Washington Post. Пораненого хлопця ушпиталили. В якому стані підліток наразі невідомо. За даними правоохоронців, більше ніхто не постраждав. Тепер у поліції з'ясовують, стріляв підліток навмисно чи випадково і яку саме зброю використав. І випадки застосування вогнепальної зброї у школах, які почастішали останнім часом, збурили американське суспільство. Люди виходять на демонстрації та влаштовують флешмоби зі знищення власних пістолетів та рушниць. Таким чином вимагають посилити контроль над обігом зброї в країні. Натомість інші, навпаки, намагаються відстояти гарантоване Конституцією право на зброю.
10-денний випробувальний термін перед купівлею зброї, як запобіжний захід від насильства та самогубства. Такий закон нині діє у штаті Каліфорнія, і саме його намагалася оскаржити група американських правозахисників. Мовляв, такі заходи обмежують гарантоване Конституцією право американців на купівлю та зберігання зброї. Утім, Верховний суд США відхилив позов, навіть не розглянувши. Суперечки про контроль над обігом зброї загострилися після нещодавньої трагедії у школі Флориди. Минулого тижня у місті Паркленд 19-річний Ніколас Круз увірвався у тамтешню школу і застрелив 17 людей. Ще півсотні отримали поранення. Цей випадок спричинив масштабні демонстрації та акції протесту. Люди виступили з вимогою посилити контроль за зброєю в країні. Президент США Дональд Трамп у відповідь пообіцяв вжити необхідні заходи. Учора він підписав меморандум, у якому рекомендував оголосити поза законом напівавтоматичну зброю, подібну тій, яку використовували під час нападу у Флориді. Кілька хвилин тому я підписав меморандум, який направив генеральному прокурору. У ньому я рекомендував оголосити поза законом напівавтоматичну зброю. Сподіваюся, що ці положення будуть взяті до уваги і що всі наші зусилля не будуть марними. У соцмережах, з огляду на останні події, розпочався флешмоб під хештегом «One Less» – «На один менше» у перекладі з англійської. Інтернет-користувачі знищують свою зброю, знімають це на відео і викладають на свої сторінки. Привіт усім, мене звати Аманда. Я не протестувальниця чи активістка, просто власниця пістолета, як багато з вас. Я виросла зі зброєю і навчилася стріляти, коли мені було 14. Тема зброї оточує мене протягом життя. І зараз у мене є гарний пістолет. Мені він дуже подобається. Але знаєте, ще більше мені подобається, коли люди не вбивають. Згідно з федеральними законами, купити вогнепальну зброю безперешкодно може кожен повнолітній громадянин, який не має психічних розладів, судимостей чи наркотичної залежності. В магазині покупець заповнює анкету, де вказує свою домашню адресу, місце роботи та іншу приватну інформацію. В окремих штатах ще й залишає відбиток великого пальця правої руки. Є й певні обмеження за характеристикою зброї. Вона не може бути повністю автоматична, а магазини скорострільних гвинтівок не повинні вміщувати більше 10 патронів. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Вулкан Сінабунг лютує в Індонезії. З кратера вивергається величезний стовп попелу. Прокинулася вогняна гора ще два дні тому. Тоді влада оголосила попередження для авіаслужб. Один з аеропортів згодом закрили. Наразі усіх жителів навколишніх поселень закликають триматися якнайдалі від вулкана. Про евакуацію поки що не йдеться. Собаче світло. Розробка британського винахідника тепер дозволить собакам замість удобрювати землю, освітлювати міські вулиці. Майстер убив двох зайців одразу, розв'язав проблему собачого посліду, а ще зекономив електроенергію. Два чорних лабрадори разом з господарем задоволено гуляють вулицями Вустерширу на заході Англії. Собаки й не здогадуються, що від їхньої прогулянки залежить освітлення навкруги. Як поєднати приємне з корисним, придумав нещодавно місцевий мешканець Брейн Харпер. Якось на прогулянці я подумав, а чи не можна було б собачі випорожнення переробляти на щось корисне. Приміром, на біопаливо, яке можна було б використовувати для освітлення ліхтарів. Процес нескладний. Головне – переконати власників чотирилапих, що вигул собак. У Великій Британії, приміром, щороку збирається до 700 тисяч тонн собачих випорожнень, а у США – майже 10 мільйонів тонн. Експеримент британцям сподобався. Задоволені як власники собак, так і їхні сусіди, які не мають домашніх улюбленців. Нам усім треба якимось чином вирішувати цю проблему. Тут гуляють люди, тож за собакою доведеться так чи інакше прибирати. Та й паперові мішки, у яких все збирається, набагато екологічніше. Крім того, їх не викидують просто на смітник, а переробляють. Винаходом вже зацікавилися місцеві екологічні організації і комунальні підприємства. Такі ліхтарі передусім згодяться у парках, де часто гуляють з собаками, а також у багатоквартирних будинках. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.
Щорічну битву квітів на воді влаштували на Лазуровому узбережжі в портовому містечку Вільфранш-Сюр-Мер. У рибальських човнах місцеві флористи цілими родинами і навіть з домашніми тваринами у смугастому одязі та без козирках кидали глядачам на березі оберемки квітів – мімози, гвоздики, ромашки. А на імпровізованих трибунах глядачі змагалися, хто більше зловить. Робот став до роботи в аеропорту Мюнхена. Технічний працівник на ім'я Джозі допомагає пасажирам. Відповідає на запитання, радить, як пройти на посадку до ресторану чи магазину, а ще може розповісти прогноз погоди. Поки що робот говорить лише англійською, але вчить ще кілька мов, зокрема іспанську та французьку. Найвищий у світі готель відкрили у столиці Арабських Еміратів Дубаї. 365 метрів, 75 поверхів. Готелі рекордсмені, понад 500 номерів, площа найбільшого 85 квадратних метрів. На одному з верхніх поверхів розкішний спа-салон і 4 ресторани. Дістатися з нижнього поверху на гору можна лише за 38 секунд. Ліфти в готелі мчать зі швидкістю 26 км за годину. Міс Корова 2018. Такий титул може вибороти тварина з ферми невеличкого міста Кюр'єр на півдні Франції. Шестирічну корову на ім'я Хауте зараз ретельно готують до виступу на міжнародній сільськогосподарській виставці. Стежать за раціоном і зовнішнім виглядом. До речі, 8 років тому племінний бик з цієї ж ферми посів друге місце в конкурсі краси. Цьогорічна виставка стартує 24 лютого і відкриє її сам президент Франції Еммануель Макрон. Бути донором – важлива і благородна справа, утім, мало хто знає, що окрім людей ділитися своєю кров'ю можуть і тварини. Як вівчарка допомагала рятувати життя безпритульного собаки – про це далі в сюжеті. Згорнувшись клубком, у столичній ветклініці лежить маленький пірат. Два тижні тому його, замерзлого та ледь живого, врятували волонтери. З'ясувалося, у песика важке інфекційне захворювання. Зараз за життя цуценяти. Разом з лікарями бореться інший собака. Заріс – справжній відважний герой. І не тільки за документами. Чотирилапий донор вже у 12-те здає свою кров, рятуючи собі подібних. Це вийшло взагалі случайно. Ми побачили об'явлення в інтернеті, що потрібна була собака для донорства. Ми стали донорами і не збираємося на цьому зупинюватися. 12 – це не все. Як мінімум, ще 12 ми точно повинні спасти. Очікуючи на лікарів, Заріс весело грається м'ячиком та сумлінно виконує накази Ані. Здається, зовсім не хвилюється. Він абсолютно спокійно, він вже звик до цих процедур. Він сам заходить в кабінет, сам чуть ли не лапу дає і мужественно терпить. Сама процедура подібна до людської. Використовують такі ж системи, голки і пакети для зберігання крові. Лікарі стверджують, собаці практично не боляче, а для здоров'я навіть корисно. Переливання доволі часто ми робимо. Рекомендується по різним показаниям, це може бути якась значительна кровопотеря після травм, або в процесі хірургічних вмішательств. Це може бути визвано анемією при різних захворюваннях. Чотирилапі донори не сподіваються ні на пільги, ні на привілеї. Їхня радість – це хіба що нова іграшка та вдячні очі господарів врятованих собак. Заріс, як міг, допоміг пірату. А тепер маленькому песику необхідна інша поміч. Уже людська. Цуценя шукає друга і захисника, який любитиме його не менше, ніж Заріса. Очень будем стараться и сделаем все, чтобы он не оказался снова на улице. Я бы очень хотела, чтобы на пиратика обратили внимание и приютили его любящая семья. Будем до последнего сражаться за его дальнейшую судьбу. Донорська кров потрібна тваринам постійно. Операції, інфекційні захворювання і нещасні випадки трапляються з домашніми вихованцями майже так само часто, як і з людьми. Юлія Касян, Сергій Єрьоменко, новини, телеканал Інтер. Сьогодні у світі відзначають День рідної мови. Запровадили його 99-го року з ініціативи ЮНЕСКО з огляду на важливу роль мови в розвитку освіти, культури і у формуванні нації.
На сьогодні в Україні понад 2/3 громадян своєрідною мовою вважають українську. 17% вважають, що мають дві рідні мови – російську та українську. Російську рідною називають 14% респондентів. Менше відсотка назвали рідною інші мови. У ЮНЕСКО порахували, на сьогодні в Україні є 15 мов, які можуть зникнути. Серед них караїмська, кримсько-татарська, урумська, русинська. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми побачимося о 17:40 і поговоримо про події дня в цілому. На все добре.